відпрацьовуємо стрільбу стоячи, з коліна, лежачи, одиночними короткими чергами. Заняття зі стрільби потрібні для того, щоб особовий склад відпрацьовував навички поводження зі зброєю, міткість стрільби, привчався до звуків пострілів і подолання там психологічного бар'єру або тиску під час бойових дій. Перевірено. Спуск запобіжник. Перевірено. До мішени. Підрозділ виконує завдання на лінії зіткнення. І від вміння і володіння зброєю особовим складом залежить життя особового складу, а також виконання поставленого завдання, бойового розпорядження і знищення супротивника. Поджав локті, голову і погнав. На що здатна ваша зброя, на що здатні ви? Завтра, скоріш за все, будемо ще раз стріляти, відпрацьовувати інші вправи. Заняття закінчено.